Сейчас спокойствие, но скучаю за домом, потому что там муж остался. Звоню ему часто. Тяжело было добираться. Я в основном с тремя детьми никогда сама не выезжала. Я даже не знала, как я доберусь. Сестра сказала, что я молодец, что добралась. Потому что дальше будет хуже и хуже. Хочется домой. По-перше, життя перевернулося. 24 лютого, і сьогодні ми не знаємо, який це день, як нормально жити. Ми подорожуємо, можна так сказати, Україною. Уявіть собі, ми це вже два дні, ми майже не спимо в дорозі постійно. Але з 24 лютого ми теж мало спали, постійно прокидалися. До речі, чоловік мій, він військовослужбовець, він зараз захищає наші три міста – Лисичанське, Сєвєродонецьке і Рубіжне. Najbardziej załamuje cierpienie małych dzieci, ponieważ też jestem mamą. I każda wizyta na Przemyskim Dworcu sprawia, że rozpadam się na tysiące kawałków.